Всім привіт на каналі Тимур11 ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Пес на ім'я Мані». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали третю частину глави, яка називається «В гостях у пана Гольштейна». Сьогодні нас чекає четверта частина цієї глави. Ну що, поїхали? Я вирішила взяти пана Гольштейна за зразок. Його спосіб життя мені сподобався, до того ж він завжди, здавалось, перебував у доброму гуморі, хоча без сумніву страждав від фізичного болю. Я вирішила, як розподілятиму свої гроші, певно, сказала я. Відкладати на курку 50%, 40% класти до касеток бажань, а 10 витрачатиму. Пан Гольштейн запишався мною. Я була надзвичайно задоволена власним рішенням, не розуміла хіба одного. Якщо аби стати заможним достатньо лише 10%, то чому стільки людей мають фінансові проблеми? Бо вони ніколи не думали про них у такий спосіб, як ми з тобою, пояснив пан Гольштейн. Починати вчитись цього найліпше у дуже юному віці. З часом такий спосіб мислення стане цілком природною звичкою. Від самого початку слід спрямовувати свої помисли у правильне русло. Піди наступного тижня до банку і відкрий собі рахунок. Коли знову прийдеш мене провідати, я тобі розповім, що робити з рахунком далі. От тоді я тобі дам чек. А тепер вам з Мані час повертатися додому, скоро вечеря, а я трохи втомився. Панові Гольштейнові, здавалося, почав дошкуляти сильний біль. Я захоплювалась його привітністю та тим, з якою терплячістю він усе мені розтолмачував, незважаючи на фізичне нездужування. Я все ж не втримувалася, запитала, чому він не пожалівся на свій біль. Що більше зосереджуватись на болові, то нестерпнішим він стає, відповів пан Гольштейн. Розмовляти про біль – це те саме, що підкладати добриво рослину. Тому я вже багато років, як пристав на нього скаржитись. Я сердечно подякувала панові Гольштейнові за його поради. Сказав, як пишаюсь з собою. Ми швиденько попрощались, Мані дав себе почухати, а тоді мила пані водій повезла нас додому. Ну от і все. Ми прочитали повністю главу, яка називається «В гостях у пана Гольштейна». В наступній серії нас чекає глава, яка називається «Пані і Козир». Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур11 ТВ. До побачення!